Пройшла вже доба після однієї з найскандальніших сесій за останній час. Громадськість бурхливо обговорює поведінку міського голови та його команди. Неповага до колег, порушення регламенту та явний тиск на депутатів говорять самі за себе. Присядьте, будь ласка. Присядьте. На Державі. Я 1000 доларів вам за голосування не дам, присядьте, не хвилюйтесь. Володимир Андрійович, ви зараз у депутата весь предложение снять вопросы порядку денного. Присядайте, вы зараз вы переконаете депутатів, ви за нього не депутату. Присядайте. На вимогу депутата повинні надавати слово. Ви порушуєте регламент ради. Ви зараз порушуєте регламент ради, а відповідно до цього ви порушуєте чинне законодавство. Ким оточив себе мер Ірпеня? Хто має на нього вплив? Хто є ідейним партійним натхненником? Про це з трибуни розповів депутат обласної ради Ігор Домбровський. Останнім часом почастішали фракційні напади на свободу, написані в кабінетах, наближених до влади адептами та прихильниками пастора Деладжі. Ті, які зараз не присутні у сесійному залі, в тому числі. Це люди, які формують політику партії «Нові обличчя». Це дехто Щербина, це дехто Кульчицька, це Алексєєва, Олександр Зінченко, який знаходиться в тому числі в Москві і так само є прихожанином цієї секти. Я нормально спілкуюсь, так? Я кажу, я іуда. Після менш скандальної 32-ї сесії депутат Артем Калічка подав депутатське звернення, де акцентував увагу на поведінці секретаря ради Юрія Денисенка. Судячи з реакції мера, непристойна поведінка в його оточенні – норма. Як ви побачили, що на протязі останніх декількох сесій, а особливо на тих сесіях, коли головував секретар Ірпінської міської ради Денисенко ЮО, який є членом очолювання влади політичної партії «Нові обличчя», систематично порушує вимоги Конституції України, закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Ірпінської міської ради, що не було значного суспільного резонансу. Ставлення до жінок – ще один дзвіночок, що говорить про культуру очільника нашого міста. Ви ж такі бідні, нещасні, весь час вам муд, хочете щось пожертвувати? Хочете дати? Це не моє питання. Лікаря, будь ласка, Лора, треба, щоб слух перевірити. Безкоштовно приймає. Володимир Андрійович, ви перевіртесь у всіх лікарів, не переживайте. Ви так часто хворієте. Дякую дуже, присідайте, шановна депутат. Майже блондинка, дякую. Провладні ЗМІ часто показують турботу мера про Ірпінь. На практиці грошові питання перемагають, і про головне достояння міста, свіже повітря, влада не думає. Слухняні депутати дружно голосують за розміщення в межах міста підприємства, що забруднює повітря. Моє звернення стосується товариства «Екосол». На території Ірпеня розміщено оголошення про намір ТОВ «Науково-виробниче об'єднання «Екософт» отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Я так розумію, що смуги на коліна поставити не можете, забудувавши, то ви хочете нас травити. У мене є знайомі, які працювали на тому «Екософті», у них кожа на руках облазить. Розумієте, що про яке місце здоров'я взагалі може йти мова? Я вас підтримую. Ми напишемо заяву теж. Дякую, будь ласка. На минулій сесії головуючий Юрій Денисенко не зміг протягнути слизьке питання оренди перемоги, зате у мера це вийшло швидко. Правда, він публічно пообіцяв, що на території багатоквартирної забудови не буде. Хоча в кулуарах ходять розмови, що на цій території планують побудувати новий житловий квартал. Я живу в цьому місті, я тут залишусь жити. І якщо хтось думає, що він переїде в Євросоюз за рахунок міста, то це не так. Вибач мене, «Промоенерджі» – це бізнесовий проєкт, це колишній комбінат «Перемога», який зараз ми віддаємо в оренді одній компанії. Те, що не платилося в місто, це погано. Але чи добре, що там буде забудова, що там буде жилий масив? Воно не треба, Володя? Там не буде житлового масиву. Принципова позиція міської ради, що там має бути виробнича зона, промислова зона. Все. Є компанія, яка виграла, не виграла, а виграла тендер, конкурси. Безпосередньо є власником майна. Ми жодних виключень, жодній компанії, яка була власником цього майна, будь-якого майна в Ірпені, не робили. Нещодавно куплена і, за словами мера, дуже дорога техніка для поіменного підрахунку голосів, несподівано вийшла з ладу і стала сама голосувати без карток і депутатів. Дивіться, можна вопрос? Так, можна, будь ласка. Смотрите, тут така ситуація у нас вийшла. У нас 30 чоловік на сесії, правильно? Всього, в цілому, 30 чоловік. Ми тільки що вдвоєм з Володимиром виняли дві карточки. Значит, там должно быть 28 человек. А засветилось 29. Вы зарегистрировались, шановно. Когда вынимаешь карточку, не показываешь, что ты голосуешь. Тебя сразу оттуда убирать. Правильно я говорю, Денис? Нет. Оно пишет, да. Что не голосовал. Нет. Вы зарегистрировали, а не голосовал. Подивите. Просто покажите прошлое голосование. Покажите прошлое голосование. Там 29 человек было. 29 это уже не 30.
Покажите прошлое голосование. Покажите прошлое голосование. Вы не манипулируете эти документы. Только что не было в двух правилах. Идет манипуляция на сессии. Да что вы циркуете? Какой цирк задумаете? Провалилось у вас ваша... Провалилось. Придете гроши повертать, хвилюйся, хвилюйся, давай. Да никому никто не должен. Кроме вас. Сесія викликала непідробний інтерес у правоохоронних органів. Сотрудники Ірпенської поліції постійно задіюються во время проведення публічних і масових мероприятий в регіоні. Таковими також є постійно проходящі як і в Ірпені, так і в Буча, Коцюбинському, Гостомелі і інших населених пунктах. Сесії туди постійно виділяються сотрудники поліції для забезпечення в першу чергу публічної безпеки. Чому? Тому що ці масові мероприятия часто протистояння різних взглядов и политических интересов перерастает в плоскость рукоприкладства и так далее и тому подобное. В случае выявления правонарушений со стороны граждан, депутатов, либо же других должностных лиц, данные факты нами документируются, проводится доследственная, либо же следственная проверка, и в последующем комплексно силовыми подразделениями региона дается оценка, правовая оценка данным деяниям. Багато людей, які переїжджають жити в Ірпінь, кажуть, що це місто є унікальним. Тут місцева влада всемогутня і явно загралася. Правда, у всього є свій початок, розвиток і кінець. Чим закінчиться правління партії «Нові обличчя»? Поживемо – побачимо.